Психологічні смуги перешкод – один із важливих елементів тренування українських бійців. У північній операційній зоні для підтримки особового складу у бойовій готовності збудовані вже близько півсотні таких. Вони дають можливість загартувати бійців і фізично, і психологічно. Північна оперативна зона, Волинський напрямок. Працює піхота, артилеристи, мінометники та вогневі групи протиповітряної оборони. Це воїни ЗСУ відточують навички. Підготовка має бути у кожної людини, яка буде виїжджати на бойові дії. А так військовики долають психологічну смугу перешкод. Стрілянина, димова завіса, вогонь, вибухи. Умови максимально наближені до фронтових. Ну, перш за все, це психологічна смуга перешкод, на якій бійці підготовлюють себе як і фізично, і психологічно до ймовірних тих подій, з якими вони зіштовхнуться на полі бою. Тобто підриви, стрільба, тобто їх немає нічого не відволікати, вони мають слухати свого командира і виконувати чіткі накази від нього. Особовий склад виконав завдання. Зі стрілецької зброї, мінометів та дронів бійці завдали потужних ударів по умовних ворожих цілях. З поля бою військові медики за сценарієм навчань вивозили поранених на квадроциклах. На машинах не везде проїде, а це як така маленька, дуже між деревами. То я заздалегідь не знав, що з ним буде. Мені поступила команда, що є 300-й. Я прибув на місце евакуації, де проаналізував ситуацію, побачив, що пораненого було осколки поранення лівого бедра. Перше, що робиться, це накладується турнікет, тобто зупиняється кровотеча. За роботою наших захисників спостерігає командування. Запевняють, такі тренування справді готують до бойових умов. Тут відпрацьовується дуже багато аспектів саме індивідуальної підготовки військовослужбовця, колективної підготовки, а саме і підготовки якраз лідерів, командирів відділень, командирів груп. Ну, основна її мета – це відпрацювання імунітету, стійкості психологічної до різних позразників під час бою. Офіцери наголошують, хлопці дуже вмотивовані та професійно підготовлені. Хлопці повністю впоралися із завданнями. На чолі кожного підрозділу, а тренування проводиться у складі підрозділів, є відповідний лідер, командир. У даному випадку тут був командир взводу, присутній був командир бригади. Вони на ротаційній основі постійно тренуються на визначеній смузі перешкод. Генерал підкреслює, у північній операційній зоні споруджено близько 50 смуг перешкод. Це дає змогу провести якісний вишкіл, загартувати особовий склад і фізично, і морально. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо! Євген Онопрієнко, Михайло Манелюк, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».